Всім добрий ранок. Сьогодні хочу вам швиденько розказати про підкормку, яка справді змінює нашу капусточку. Це у мене рання капуста. Ну, вона з власної розсади. У нас розсада росла, в мене нема підсвітки, росла все на балконі, трошки росла на підвіконнику, вона трошки повитяглась. Ну така, посадив, холодно у нас були морози, зараз вже от вона сиділа. І зараз вже почала рости. Ну, є більша, є менша, але ми її трошки покращимо. Хочу вам показати підкормочку, яку роблю завжди для капусти. І на капусту ця підкормка супер впливає. Вона, от зробіть, перевірте і побачите самі, що капусточка зміниться моментально на очах. Так, зараз вона вже от мене починає в'язатися. Треба зараз зробити. Ну, звичайно, нам ще от видно, що от слизь, то слимаки помагають, трошки їдять. Ну, нічого. І з цим ми впораємося. Так, яка підкормка? Значить, 10 літрів води даємо. Зараз. Столову ложку даю кальцієвої селітри. Тут кальцію більше, ніж селітр, ніж азоту. Чому даю кальцій? Кальцій гарно впливає на розвиток стовбура, на розвиток листя, на розвиток кореневої системи. І плюс ще до того, що кальцій попередить у капусти хвороби. Якщо у капусти неправильна кислотність, вона може погано розвиватися і може ще захворіти. Тому обов'язково даємо кальцій, обов'язково даю кальцій капусті. І столова ложка, і плюс до цієї столової ложки ще даю пів ложки селітри аміачної. Так, отако. Так, поки. Так, от. Столова ложка. І пів ложечки селітри аміачної. Все. І це 10 літрів води. 10 літрів води на 20 буде капустин. У мене менше, це ранньої ми капусти багато не садимо. Але цю зараз підкормочку поділю. Ще підкормлю, може, помідори або ще щось. Воно не пропаде. Значить, перед тим обов'язково капусточку треба, щоб земля була волога, щоб коріння було вологе. І тоді вже робити цю підкормочку. Можна зробити одноразову цю підкормку, можна ще повторити. Чисту селітру я капусті не даю. Хто не знає, капуста дуже любить селітру, азот. Можна давати селітру, можна давати карбамід і підкормлювати капусту. Капуста просто поміняється на очах. Залежно треба дивитися, в якому розвитку ваша капуста. Але я даю от таку підкормку з кальцієм, яка покращить ріст і розвиток капусти. Все, отака підкормка. Дякую всім за увагу, всім мирного неба і гарних врожаїв.